Ну, брати Кошовенка, це явище в українській журналістиці, я би сказав. І політиці, тому що, в принципі. Тому що насправді ви були одним із перших, хто започаткував такий вид журналістики, як стрімінг, як трансляція з гарячих точок, з гарячих місць подій. І найважливіше, що це були правильні акції ідеологічного штибу, які дійсно утверджують в українському суспільстві віру у те, що ми окрема нація зі своїми героями, зі своєю історією. І, в принципі, ви робите ту роботу, яку важливо робити сьогодні в еру цифровізації соціальних мереж. Тому, друзі, вітаю вас з уродинами. Міцного здоров'я, щастя. Брати Кошовенки завжди найкращі. І робіть те, що ви робите. А суспільство має це належним чином оцінити. З днем народження.